Сегодня в Украине рекордное отключение света. Отключены 26 энергоблоков теплоэлектростанций. Это уже никого не удивляет, согласитесь. Но отсутствие света в городе спутники атомной электростанции, которая должна обеспечивать электричеством весь регион, звучит парадоксально как-то. Жителі Славутича вже і мітинги збирали, і мера долучали, але поки що безрезультатно. Ось ця свічечка, куплена вчора в місцевому магазині, ледь не остання. Будемо економити. Їх розмітають миттєво. Чому люди не лише сидять у темряві, а й голодують, дізнавався наш співчутливий Максим Узол. Абзац у Славутичі. Уроки вдається повчити? При свічах. Я прихожу з роботи, світа нет, кушати нічого, виходить, не розогрієш. Ні керосинової лампи, ні свічок, нічого немає. Все розхватали. 8 годин без світла. Майже кожного дня. Так живуть 25 тисяч жителів Славутича, невеличкого містечка за 50 кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції. Коли я дізнався, що місто енергетиків сидить без світла, не повірив. Поїхав побачити все на власні очі. Оранжеві фонарі – це в'їзд в город і окружна дорога. Під нами – Київський квартал. Погружений. При цьому три чверті Славутича працювали або й зараз працюють на ЧАЕС, будують новий саркофаг. Останні дві тижні стали відключати електроенергію 4 рази в день. 4 рази по 2 години відключають, не менше. З електрикою лишаються тільки міліція, водозабір, котельня і будинки, під'єднані до них. Це щасливчики. Решта міста у темряві. Навіть дитсадки і школи. Уроки вдається повчити? Ну так. А як ви вчите? Ну, при свічах. При свічах? Да. Союз закритий, АТБ закрите, нету світа. Ну, маленькі магазинчики теж закриті. Так де ж продукти купити, якщо магазин не працює? Ну, от так виходить. Пішов, от поки день, поки працює, то зараз заїдьте в магазин, посмотрите очереди. Ні керосинової лампи, ні свічок, нічого немає. Все розхватали. Зайду в магазин, перевірю, наскільки все погано. Здравствуйте. Скажите, а у вас свечи есть? Да, 7 гривен штучки. Хорошие свечи. Говорят, можно? А часто берут сейчас у вас свечки? Да, да, часто. Только вот привезли за неделю. Мы уже штук 400 дали, если не больше. Штук 400 за неделю? Ого. Свічки розлітаються зі швидкістю світла. Логічно, його ж немає. Але головна проблема навіть не в тому. Виявляється, у Славутичі немає і ніколи не було газу. Тобто опалення електричне, плити теж. Всі готують тільки на електроплітах. Ми оказались фактичними заложниками цієї ситуації. Як же люди тут викручуються? Чим гріються? Що їдять? Навмання заходжу в будиночок біля дитячого садочка. Тут живе сім'я з 2 дітьми. Це запас. У нас уже мы запасаемся свечками. Вот свечки дорожают. Были уже по 4 гривны, уже 6, 9, 10. Вот такие свечечки нам их хватает всего на 2 дня. Наталія працює в дитсадку музичним керівником. Чоловік Євгеній – колишній працівник ЧАЕС. Разом виховують 2 хлопчиків. А ти чим обычно подсвечиваєш? Фонарик есть у меня. А покажи. О, он работает? Стасу 5, він ще у садочку. Старший брат вже ходить у 1 клас. Як ви в школі займаєтесь, коли світ виключають? Плохо. А взагалі не займаєтесь? Просто відміняють урок. Нету должного освещення, діти не писати, не читати, вони просто не можуть. Зривається просто учебний процес. Ну, зі школою зрозуміло, а як сім'я годує дітей? Плита у нас электрическая, а других плит у нас нету. Костер во дворе. И что вы успеваете приготовить? Ну, успеваем сварить макароны, картошечку. Вот, если повезет, котлеты успеваем перекрутить мясо. Иногда за один раз не успеваешь приготовить, поэтому на 2 раза. 6:30 я встаю, кипячу 2 чайника. 1 чай, это, видите, кипяток. Мы постоянно держим в термосе кипяток. Это же город-спутник атомной станции был, поэтому изначально планировали, что все будет на электричестве. И да. Когда в садике не успевают приготовить, покушать, то дети едят бутерброды. Жінка скаржиться, не встигає із домашньою роботою. 8 годин без світла – це не жарти. Зривається от така домашня робота, як стірка. Погладити просто не
успеваю. Горячая вода пропадает, когда пропадает свет. То есть она сразу есть, а через час она уже будет такая еле теплая. А греются с детьми по старинке. Вот мы заготовили дрова. Что вошло, положили здесь. Всего где-то около 10 кубов. Часть здесь лежит, а часть лежит вот на улице. Я вижу, многие дровами запасались, сделали себе такие хранилища для дров. Народ готовится, потому что що ж делать? Жизнь есть жизнь, надо быть готовым ко всему. Найгірше те, що світло гасне як попало, без жодного графіка. Неможливо так підгадати, щоб наперед наготувати їсти чи включити пральну машину. Останньою краплею для людей стала пожежа в одному з будинків Славутича. Через постійні вимкнення сталося коротке замикання і вигорів цілий під'їзд. Народ вийшов на вулиці. Коли общественность привлечет к себе внимание с этой вот дурацкой ситуации, может быть, что-нибудь изменится. В конце концов, мы не город изгоев. Через хаотичні відключення електроенергії місцеві жителі навіть хотіли перекрити залізницю, щоб хоч якось привернути до себе увагу. Тому що ось такими електричками ті, хто працюють на АЕС, їздять туди на роботу. Але на колії стати поки що не наважилися. Втримало те, що робітникам Чорнобильської станції страйкувати забороняє закон. Втім, я бачу, люди втрачають терпіння і хочуть отримати відповіді на конкретні питання. Коли це припиниться і чи можна, бодай, дізнатися графік відключень? Насправді, не так багато. Я намагаюся це з'ясувати. Звертаюся до Чернігівобленерго. А чому не попереджають людей? Щоб вони просто знали і могли якось планувати свою діяльність? Ми не можемо їх попередити, тому що диспетчер НЕК «Укренерго» дає на впровадження графіків 15 хвилин. Команда може поступити в 8.40 утра, як на сьогодні, а може поступити в 9.40. Чи відомо, коли це все закінчиться, коли перестануть вимикати? На міністерському селекторі було зазначено, що на вечір ми можемо вже мати не лише графіки аварійних відключень, а спецграфіки аварійних відключень. Під дії спецграфіків попадають всі споживачі. Тобто і лікарні зможуть вимикати, і котельні. Буде більше споживачів вимикатися. Що касається самого міста Славутича, там будуть прописані вулиці. І вже люди, які живуть на тих вулицях, вони вже можуть орієнтуватися, що у них там світло не буде з такого-то по такого-то, там три рази на день. Графіки будуть оприлюднені. Я думаю, що в місцевих засобах масової інформації. Принаймні, чиновники почули про проблему містечка енергетиків. А поки Славутич у темряві.